друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Одна із запущених Росією ракет сьогодні вночі знову впала поблизу Нововоронезької АЕС. По суті, окупанти самі бомблять свою атомну станцію, пише телеграм-канал «Топор помсти». Атомні електростанції РФ під загрозою від самих окупантів. Вони то зберігають ракети на них та військову техніку, та фрагменти ракет падають поблизу та перебивають високовольтні лінії. Реактори перевели на резервне живлення. МАГАТЕ до ядерних об'єктів РФ не допускають. Це вже 4-5 інциденти з атомними реакторами у РФ. Раніше партизани передали попередні кадри, які підтверджують, що російські сили зберігають військову техніку, зокрема боєприпаси, бронетранспордери, зенітну зброю та інше озброєння біля атомних станцій РФ. Таким чином вони думають, що забезпечують їм захист, адже ніхто не наважиться бити по атомній станції. Також не так давно російська ФСБ заявила про нібито підрив лінії електропередач, які йдуть від Курської АЕС. За даними ФСБ, було нібито підірвано 6 опор ЛЕП, які ведуть до Курської АЕС. Таким чином, без електропостачання залишилися жителі області, соціальна та транспортна інфраструктура. Росіяни, які захопили Запорізьку АЕС та обстрілюють її, заявили, що через це нібито сталося порушення у функціонуванні АЕС в Росії. Як бачимо, Росія сама себе веде до ядерної катастрофи, адже складною залишається ситуація на Запорізькій атомній електростанції. За словами співробітників Запорізької АЕС, катастрофа на станції може торкнутися тисячі квадратних кілометрів і спустошити більшу частину Європи, Росії та Середземномор'я. Працівники Запорізької атомної електростанції, контрольованої російськими окупантами, побоюються великої ядерної катастрофи. Про це пише Sky News 31 травня із посиланням на двох працівників Запорізької атомної електростанції. За словами журналістів, їхні співрозмовники дали коментарі на умовах анонімності, побоюючись за свою безпеку. Інтерв'ю зі співробітниками станції проводилися окремо, проте їхні свідчення багато чому збігаються. Чоловік, згаданий у статті як Сергій, сказав, що у разі аварії на ЗАЕС більшість Європи, Росії та Середземномор'я може бути спустошена. Рівень радіоактивного забруднення, головна площа зараження складе тисячі квадратних кілометрів суші та моря. Це буде набагато гірше, ніж у Фукусімі і гірше, ніж у Чорнобилі, попередив Сергій. Він також додав, що росіяни навмисно розміщують на АЕС свою військову техніку, розуміючи, що українська сторона не обстрілюватиме станцію. Автори статті зазначили, що, за їхніми даними, Збройні сили Російської Федерації навмисно обстрілювала лінії електропередач, необхідні для безпеки станції та механізму охолодження реакторів, щоб порушити подачу електрики в Україну. Ще один із співробітник станції, названий Миколою, розповів, що резервні генератори не обслуговуються належним чином через брак персоналу. За його словами, до повномасштабного вторгнення Збройних сил Російської Федерації в Україну на Запорізькій атомній електростанції працювали 11 тисяч осіб, а зараз близько 3,5 тисяч. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!